У Дніпрі назріває скандал стосовно пам'ятки архітектури, відомої як «Дім працелюбства». Це помітний будинок за адресою Леваневського, 15А. Зараз його по цеглині доволі активно розбирають незнайомці. Паралельно з нашими журналістами цією ситуацією зацікавився депутат Чечелівської райради Кирило Дороленко. З'ясувалося, що ми не перші. За фактом проведення робіт хтось уже звертався до правоохоронних структур. Підозрілим для Дороленка також стало те, що восени ніяких робіт не проводили, а от за останні два тижні половина будинку пощезла. На будівельному, а точніше на руйнівному майданчику депутату надали акт власності, оформлений на колишнього власника, а не на нового забудовника, заключення архітектурної інспекції про початок реконструкції та межі земельної ділянки. Так як я вчора розбирався по цій ситуації, у нас є нововиведена будівля, це список архітектурних об'єктів, які чекають черги про те, щоб їх визнали об'єктами культурної або там якоїсь там спадщини, або історичної спадщини. Цей будиночок, він займає 525 номер, якщо не помиляюся, черги. Тобто у нас їх може бути тисячі цих об'єктів, і по всій Україні їх може бути мільйон, розумієте, а приймає рішення там одна там структура, яка визначає так чи інше. Якщо ми не врятуємо цей будиночок, то коли, наприклад, комісія сюди прийде, скаже, а що тут вносити в архітектурну спадщину, якщо вже його не існує. В принципі, є таке розуміння реконструкції, є таке розуміння як реставрація. Це дві різні дефініції, два різних поняття. Бажано, щоб по цьому будинку проводилася реставрація, да, його проводили в належний стан, а не реконструкція. Бо я не знаю, я не бачу в планах реконструкції, що вони бачать, як воно повинно бути після їхнього ремонту. Ну, так як мені вчора сказав прораб, вони зняли тільки другий поверх, а перший поверх типу залишиться. Ці будинки, які побудовані до революційного, вони мають дуже цікавий кирпич, він дуже якісний і він дуже дорогий зараз на ринку в Україні. Навіть в умовах, коли відбуваються такі реконструкції чи прибудови, їх можна продавати і заробляти на цьому кошти. Вчора я знаю, що активісти написали повторну заяву в прокуратуру, щоб вони розібралися з цією забудовою. Ну, дізналися, на підставі чого тут проводяться роботи і яких ще документів. Б'ють на сполох також архітектори та історики, бо ж будинок має для міста велике значення. Цього разу через дощ нашим журналістам не вдалося застати на місці будівельників. Однак вони повернуться туди знову і надалі слідкуватимуть за перебігом подій.